Ірина до війни працювала у поліції. Звичне життя, робота, дім у високопіллі. Усе обірвала війна. Сьогодні у Криворізькому будинку милосердя згадує ті дні. Наше ж ні світла не було, ні газу, ні зв'язку, ні інтернету. І одіяла вже не спасали, застудила седалищний нерв. І от тому ні лічення ж нічого не було. І в погребах, і де тільки ми... И прятались, потому что обстрелы были. Соседи уходили и меня с собой забрали. Они даже на коляске меня вывезли, потому что я ходить уже не... Ну, тяжело, больно очень. У затишку, каже, вдалося прийти в себе и підлікуватися. Помогли, как говорится, привести свои мысли в порядок. И вызывали невропатолога. Он назначил курс лечения. Уже я могу так стати, уже стою на ноги. Зараз у цьому соціальному закладі 100 мешканців, чверть з яких – переселенці з Херсонської, Донецької та Луганської областей. Більшість з них – пенсіонери, шестеро людей з інвалідністю. Всі потребують догляду. Ми забезпечуємо цілодобовий догляд для людей. Ми надаємо чотирихразове харчування в межах натуральних добових норм з урахуванням їхнього віку, стану здоров'я. Ми надаємо медичне обслуговування. Обслуговування і першу медичну допомогу. І завдяки коштам міського бюджету ми в змозі дійсно на належному рівні це все здійснювати. І в мирний час будинок милосердя працював для тих, хто потребує допомоги. Мають досвід, лікувальну базу, згуртовують людей за інтересами. Проходять процедури різні. Крім загального медичного обслуговування, в нас є медична сестра з масажу, інструктор ЛФК. У нас облаштована кімната, ми у позаминулому році виграли грант нашого громадського бюджету і влаштували бруси з перешкодами. Ногобестовську кровать ми закупили масажу. Ліжко. І, тобто, такі ще ми можемо проводити маніпуляції. Потреби закладу забезпечені. Окрім міста, допомагають громадські організації та фонди. Багато матеріальної допомоги ми отримуємо від громадської організації «Набат Кривбас». Тобто це продукти харчування, це засоби гігієни, особисті якісь речі. Все те, що нам на даний час необхідно. Ми отримували також і від інших благодійних організацій, і від місії ООН, і продуктові набори, і засоби гігієни. Аби люди відчували себе як вдома, намагаються розважити і влаштовують різні заходи. Якось ця вікторина до зелених свят. Люди протягом останнього часу мають, звичайно, такий негативний настрій з приводу війни і попереднього ковіду. То для нас такі заходи взагалі були постійними, а зараз вони дуже в чудовому настрої, що нарешті ми можемо якийсь провести добрий, чудовий захід. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.